Мої вітання. Це програма «Діалог» на телеканалі «Март». І сьогодні зустрічаємо у нас в гостях Руслана Михайловича Забранського, у минулому футболіста, екс-головного тренера МФК «Миколаїв». Вітаю вас. Добрий день. Раді вас бачити. Давайте трошки ви розкажете про те, чим ви зараз займаєтеся. Зараз в мене дуже відповідальне заняття. Займаюся я... У мене 3 місяці назад народився син, так що зараз займаюся його вихованням. Дуже така приємна місія. Згадав молодість, тому що колись, коли в мене народилась дочка, ми в загальному їздили більше по зборам, було багато ігор, матчів, і не завжди був час на виховання. Зараз більше часу, і тому дуже багато часу витрачаю на сина. Ми з ним гуляємо 2 рази в день, вечором купання і всі такі приємні процедури. Тому більше часу приділяю йому. Крім спорту, футболу, у мене ще є бізнес. І більше часу свобідного приділяю йому, тому що в основному це є мій заробіток, з якого я живу. Тобто зараз у вас життя наповнене такими приємними турботами. Приємними, так. І ви, як батько, задумуєтеся про те, що чекає нашу країну в майбутньому, взагалі про те, як зробити життя кращим, напевно. Так? І ви стали довіреною особою кандидата в народні депутати України Ігоря Сергійовича Дятлова. Чому ви прийняли таке рішення? Мені дуже багато думаю про те, як, в якій країні буде жити мій син, як йому буде навчатися, працювати і все інше. І тому Зараз вас влаштовує та ситуація, яка от є в країні зараз? От що б хотілося змінити в майбутньому? Змінити треба дуже багато. Я думаю, що в першу чергу ми почнемо, змінювати. Наприклад, моя дружина, вона є приватний підприємець. Вона не працює, але рахується приватним підприємцем. І кожен місяць вона платить податок. Працює, не працює, але податок платить. Наприклад, вона завагітніла. Через 9 місяців вона народила сина. Їй дається 2 місяці для того, щоб не працювати і не платити налоги. Весь останній час вона повинна працювати. Як може працювати жінка, яка народила дитину, і через 2 місяці, куди вона повинна пристроїти ту дитину, щоб піти працювати? Так, якщо розібратися. Наприклад, такий момент. Основне, направлення Ігоря Сергійовича Дятлова – це є «Теплий дім». Так, відома програма. Так, як говорив один відомий політик, якщо вам говорять, як ви живете, ви зайдіть до себе в дім і ви зразу все побачите. Наприклад, я заходжу в свій під'їзд, я живу на Крилова. В панельному 9-поверховому домі. Відкрив двері під'їзда, і нас зараз десь зимою, перед зимою поставили вхідну двер, де вона з металопластика, вона захищає дім від холоду. То саме вікна поміняли в під'їзді. Це в рамках програми? З 1-го по 9-й поверх.
в домі стало набагато тепліше зимою, а літом набагато прохолодніше. Тому що зараз заходиш в під'їзд, там не душно, там нормальна температура. От якби такий невеличкий нюанс, який багато говорить про роботу Ігоря Дятлова. З Ігорем ми познайомились, ну, я думаю, років 10 назад, може й більше. Він є таким, якби, можна сказати, вболівальником футболу, вболівальником своєї команди, вболівальником свого міста. Завжди, скільки я пам'ятаю себе футболістом чи тренером, завжди там зайнятий, він був не зайнятий, але після кожної гри, перед кожною грою, після кожної гри, якщо в нього немає часу на те, щоб позвонити, спитати, як грали, де граєте, як зіграли, то просто приходила смс-ка, там, вітаю з перемогою, чи бажаю там вдачі, і все. І це говорить про те, що навіть при своїй загруженості він знаходить час для того, щоб поцікавитися, як живе там міська команда, яка представляє честь міста. От. І ми з Ігорем, ну, я можу сказати, він на футбол з'явився ще, будучи, ну, можна так сказати, юніором, коли він з дідом приходив на футбол. Він дуже добре пам'ятає ті матчі, коли я ще грав. От. Вони не пропускали жодної гри і присутні були майже на всіх матчах команди. Ну і коли я вже став тренером, завжди підтримував, завжди цікавився. І були випадки, навіть коли перед грою він заходив в роздягальню команди. І це був, я думаю, додатковий такий стимул для футболістів вийти і на футбольному полі битися за честь свого міста, та показати себе і віддаватися наповну під час матчів. Ну, скажу чесно, було дуже комфортно. Футболісти його знали, і працівники команди, там, адміністрація. І, ну, їм дуже приємно, коли такі люди, і Ігор в цей час був головою обласної ради, наскільки я пам'ятаю. Так, так. От. І їм дуже було приємно, коли заходили такі відомі люди в роздягальню, і до гри, і після гри, там, після перемог висловлювали подяку, там, і говорили: хлопці молодці, що захищаєте честь місця, і вітаю вас перемогу. Їм дуже завжди приємно. Моральна підтримка. Морально дуже, дуже сильно відіграє роль. Ну, чому підтримав Ігоря Дятлова? Я думаю, що він один з небагатьох, які є професіоналами своєї справи. Можна сказати, господарниками, які не просто десь візуально щось знають, а от іменно він розуміється в тому, що він робить, він знає, що він хоче, нема багато в нього направлень, щоб охватити все, в нього є направлення одне з самих головних – це збереження тепла, а це все відразиться на тому, що у людей, люди будуть менше платити за комунальні і будуть якісь кошти економити для того, для своїх якихось потреб. От. І я от назвав реально те, що я бачу, ну, в мене в домі. Не треба десь дивитися його по телевізору, реальний чи приклад. Чути десь, хтось сказав правду, неправду. Я зайшов в дім, я побачив, що людина зробила. От. Я знаю, що, ну, я живу на Крилова і в Лісках. І з сином ми ходимо гуляти в парк Ліски.
І кожен день проходимо біля кінотеатру «Іскра». Ми бачимо, в якому він стані. Двері всі настіж відкриті. Там бігають діти різного віку, і маленькі, і великі, скачуть по сходам, там падають, цепляють, там розбита цегла. Ну, дуже багато сміття. Ну, страшно передати те, що там видно. Я знаю, що Ігор теж займається цим проєктом. Десь на днях, вроді би, як сам процес зрушився з мертвої точки. Я думаю, що якщо Ігор зайнявся, то він доведе до кінця цю справу. І десь скоро ми вже побачимо там красивий кінотеатр чи якесь місце для того, щоб люди могли вечором піти і там подивитися кіно, чи подивитися концерт, чи просто там зустрітися біля того ж кінотеатру в таких, ну, в людських нормальних умовах. Я от ще один такий проект, який дуже цікавий. От. Ну і ще один момент, який підштовхнув мене до того, щоб піти в помічники до Ігоря, тому що людина слова. Він може промовчати, якщо не впевнений, що виконає. Якщо він знає, що виконає і може зробити, він говорить і знає по футболу, не тільки по іншим справам, що якщо він сказав, значить воно буде зроблено, і йому можна вірити. Справедливий, чесний, порядний, і тому на його запрошення я навіть не думав і хвилини, я зразу дав згоду. Хотів раніше, ми давно знайомі, хотів раніше допомагати, але в мене тоді було дуже мало часу, тому що все-таки футбол віднімає, ну, багато свобідного часу, і постійно ти в роз'їздах, матчі, збори, турніри. І, ну і якби, працюючи головним тренером головної футбольної команди міста, якось, може, не, трошки некоректно було десь йти на чию сторону і допомагати комусь, тому що могли такі з'явитися якісь ревнощі від інших. І, та зараз в мене є свобідний час між вихованням, свобідний від виховання сина, займаємося з Ігорем виборами. От якщо говорити про командну роботу, і футбол – це командна гра, да. Так, от, і зрівнювати от з Ігорем Сергійовичем Дятловим як організатором. От як би ви охарактеризували його організаторські здібності, і наскільки важлива взагалі командна робота в тому, щоб досягти якихось результатів і успіхів? Ну, зрозуміло, що в одиночку буде дуже важко щось зробити, завжди повинна бути команда однодумців, які завжди підстрахують, десь щось підскажуть. Я думаю, що в Ігоря найсильніша команда, в принципі, я знаю практично всіх там, ну, по крайній мірі, основних кандидатів в депутати. Я думаю, що команда в нас найсильніша. Прото ми показали на 6 липня, коли проводився фестиваль на Намивській косі, де ми провели, буквально за неділю ми підготувалися і всі дружно провели цей фестиваль. Там було дуже багато цікавих конкурсів, в кожного було своє направлення. У мене, наприклад, там був футбол, в Наталії Мандзюк там в неї був волейбол. В інших були там інші види спорту, або кружки, там, або різні інші направлення. І всі дружно так, кожен займався своєю справою, і дуже все гарно вийшло, і дуже багато було людей. Я не знаю, люди ж цілий день йшли, хтось, тому що з 12 до 6 вечора
приходили з маленькими дітьми, з середніми, з дорослими, і всім знайшли заняття, всі були задоволені. Все дружно до фестиваля прибрали всю косу. І як тільки закінчився фестиваль, дуже багато було в Фейсбуці там різних. Люди говорили, що залишать грязним, брудною там косу, що буде дуже багато сміття. Буквально за годину після закінчення все вивезли з коси і навіть вивезли те, що було до нас насипано там за ті роки минулі, і пляж був дуже в хорошому стані. От і від командної, сказати, по футбольному гри дуже багато залежить. А тут саме головне, щоб на своєму місці завжди знаходились професіонали. Наприклад, якщо я розумію, там в футболі чи в якомусь виді спорту, чи там, ну я не тільки спортом займаюся, я вже казав, у мене ще є бізнес, там автомойка, кафе. От я займаюся тим і розуміюсь не тільки в футболі, а ще й в такому господарських справах. Справах, так. І руки на місці, можу сам замінити сантехніку, і електрику, і багато чого зробити і по дереву, такого самого простого. І тому зараз такі часи, що треба вміти все. І тому що я от в господарській діяльності кожен день практично. І на чому зараз виживають, наприклад, там міський бюджет, да, він в основному тримає, заводів дуже мало, він в основному тримається на малому бізнесі. Малий бізнес, скажу вам чесно, якщо б, наприклад, не було вкладено туди дуже багато грошей, і кредити, які ще існують, які треба ще закривати, то бажання виникає деколи зробити те, як роблять інші. Просто поїхати працювати чи в Польщу, чи в Словакію, чи в Чехію, чи ще куди-небудь. Тому що, по-перше, нема зараз працівників, дуже мало залишилось хороших працівників, які вміють і хочуть працювати. В основному ті, хто добре вміє там виконувати свою роботу, вони виїхали за границю, за кордон. І от зараз теж основна така якби місія – це зупинити виїзд наших людей за кордон. Тому що професіоналів не залишиться і скоро не буде кому працювати і виконувати якусь роботу. Приходять влаштовуватися на роботу і просять велику зарплатню. Ну, на моє питання, наприклад, по автомийці. Ти вмієш помити машину? Дивиться на мене, говорю, ні. Я говорю, як ти будеш працювати? Ти хочеш зарплату, наприклад, там 12 тисяч. Як ти, от завтра ти приходиш, тобі треба зробити там автохімію салону. Ти знаєш, що таке? Ні, не знаю. Ті, що знають, їх вже тут нема. Вони вже поїхали, тому що інші зарплати. А інші зарплати платити в нас неможливо, тому що людей дуже мало фінансових можливостей, і вони стараються те, що вони вміють зробити, зробити самому. Помити машину в себе вдома, чи десь помити її там, ну, як приклад я розказую, наприклад. Помити її десь на дачі, попилисосити самому. І тому, ну, є дуже серйозні проблеми. Я кожен день з тим зустрічаюсь. І треба щось робити, тому що ми йдемо кудись не туди. Потрібно вирішувати проблеми заробітчан. Ви маєте на увазі, так, у нас залишається зовсім мало часу вже. Можливо, ви хочете звернутися от до людей, до виборців, щоб вони зробили правильний вибір? Ну, я хочу сказати, що в першу чергу треба дивитися не на слова, тому що є в нас політики, які можуть говорити цілодобово. А треба дивитися на те, що зроблено, на те, що людина може зробити, на її активність. І
на команду, яка окружає цього політика. Ну, я думаю, що в нас хороша команда і ми повинні перемогти. Я вам дуже дякую. Дякую. Нашим телеглядачам я нагадую, що ми спілкувалися з екс-головним тренером МФК «Миколаїв» та довіреною особою кандидата в народні депутати України Ігоря Сергійовича Дятлова Русланом Забранським. Дякую вам за увагу. До побачення.